гостях дома дачи урочища Командировщина прозвучит музыкальная композиция, которую мы назвали «Вечеринка по старинке». Подивися, що робиться, опять крутовня, та я не знаю, подивися, що дід цей страмі позористит. Та это ужас один, я вообще не представляю, що за чокнутий народ, га? Собирається толпа людей, та це вообще со всього білого світу з'їхалося. Що тут можна розібрати? Нічого, нічого, конечно. Вот это бы таким они занимаются, черт знает чем. Что там казать? Так и музыка, ты посмотри на старый лад. Конечно, что не на современный, конечно, на старый. Что там казать? Дурия народ, та и все. We'll be right back.
подивися, що робиться. Опять крутовня, та я не знаю. Подивися, що дід цей страми позористит. Та это ужас один. Я вообще не представляю, що за чокнутий народ, га? Собирається. Толпа людей. Та це вообще со всього білого світу з'їхалося. Що тут можна розібрати? Нічого, нічого, конечно. Оце тобі таким вони займаються, чорт значим. Що там казати? Так і музика, ти посмотри на старий лад. Конечно, що не на современний, конечно, на старий. Що там казати? Дуріє народ, та і все.
We'll be right back.
сверли дырку в голове. А Б сидела на трубе. Та, в общем, ужас, кончений народ, що там казати. Де це грошва береться, де це все вкладується, та я взагалі не представляю. Бо такий трудний час, отаким займатися, га? Та везде щось такое, а везде такое. М'якое. Оце ж тобі погано. Ото, понятно, сон. І на пол сідають. Та це взагалі я не представляю, що це робиться. Ти подивися, з балками, діди з балками. Що вони роблять? Та це взагалі кошмар, га? Як оце можна оце отаке позоро такий знімати та і показувати, га? Та воно ж іде, це ж взагалі кошмар, га? Куди ти нацепила в такому возрасті тухлі спички, що воно ж іде з палкою, га? Та це взагалі ні ума, ні фантазії. Отож, отож. Оце тобі комедія, похожа на трагедію. Щось як случиться, так буде тут взагалі кошмар і ужас. Та воно вже, мабуть, і було таке. Просто ніхто нічого не знає. Тайна покрита мраком. Та й все.
бордель і багадельня. Більше нічого не скажеш, га? Отакий стид і позор, ти подивися, що робиться. Та це взагалі кошмар, і спідниці піднімають, і плаття піднімають, і штани спускають. Та це взагалі чокнутий народ, що прямо знімають чи що? Що? Знімають! Кого? А то кого? До тебе поки дійде так, я не знаю. Зразу йди, отуди займайся, чорт за чим. О, бе, сиділа на трубі. Та, це вже перепиті люди, ти представляєш? Опять же в отому чортовому кабачку спускаються. Нівичать народ і все, ці придурки їдуть сюди і та лізуть. Чого сюди пертися, га? Оцю срань, ізвіні за вираження. А що, то ягрядна? А ягрядна, звісно. Вона в першу чергу тамечка ловить всіх. А що робиться? А? Вона вже напоролася, та і все. І вона спідницю оділа коротку, та це придурки, та і все кончені. Куди ти барило таке нацепляєш на себе, га? Та я взагалі не представляю, стидилася б в такому возрасті, га? Та нічого вони не стидяться, га? Займається хто зна чим, та і все. Отож, отож. Закривати оцю всю багадельню надо, щоб її в поміні не було. З лиця землі стерти її. Та це взагалі комедія, що там казати. Ту, виключай їх, чортові матері. На що на них дивиться, на цей позор і стид і срам? Та, м'яко кажучи. We'll be right back.
Mm-hmm.